програмі та каналі «Чернівецький промінь» програма «Рецепти здоров'я» та я її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні ми будемо говорити про захворювання, яке стосується чоловіків, будемо говорити про рак простати. Про це ми поговоримо з гостем, який завітав до нас в студію. Це Іван Ярославович Гушов, асистент кафедри онкології та радіології БДМУ, лікар-уролог-онколог Чернівецького обласного клінічного диспансеру і кандидат медичних наук. Я вас вітаю в нашій студії. Доброго вечора. Дякую, що ви до нас прийшли, бо тема дуже актуальна. Таке захворювання, так, яке специфічне, стосується суто чоловіків, і воно дуже актуальне, тому що знаю, що воно входить в топ-5 захворювань у світі, від якого помирають найбільше чоловіки, так? Саме так. Отож, що це таке? Що таке рак простати? Розкажіть нам про цю хворобу, Іван Ярославович. Рак простати – це злоякісне захворювання передміхурової залози, яке виникає внаслідок неконтрольованого росту, неконтрольованого поділу клітин, відсутністю факторів супресії, відсутністю факторів контролю, що проявляється збільшенням самої передміхурової залози, а також появою в різних органах метастатичних утворень. Скажіть, будь ласка, що є причиною? Тобто живе собі здорова людина, тобто абсолютно нормальним звичайним життям. Ну, в кого воно яке? Хтось з шкідливими звичками, хтось без шкідливих. А що провокує цю хворобу? Що її викликає? Чому утворюються оці рак простати? Ракове захворювання, воно є поліетіологічне, тобто багато факторів приймає участь у виникненні цього захворювання. І всі ми в процесі свого життя маємо різні шкідливі звички, деякі ми маємо ті, які зменшують ризик захворіти на те чи інше онкологічне захворювання. Але в силу того, що відбувається накопичення сукупності факторів, в певний момент якраз в силу ослаблення імунної системи відбувається безконтрольний ріст оцих пухлинних клітин. Тобто не відбувається загибель, а тільки патологічний поділ і поширення. Тобто це клітинка, яка ділиться, і з деяких клітин утворюються злоякісні, так? Тобто... Вони спочатку видозмінюються, тобто клітина сама набирає ознак злоякісності, тобто їй перестає бути притаманним таке явище, як загибель. Нормальна клітина, вона утворюється внаслідок поділу, проходить певний період часу її життя, і вона гине, утворюються інші нові клітини. Ці клітини, вони тільки діляться, у них немає запущеного самого апоптозу загибелі цих клітин. Я перед ефіром читала, що, в принципі, в групі ризику є чоловіки, яким за 50. Взагалі, хто в групі ризику і кого ця хвороба долає найбільше? Це молоді чоловіки, це похилий вік, це якась робота, там, наприклад, тобто що сприяє, хто в групі ризику? В групі ризику більше чоловіків старшого віку. Тобто з підняттям вікового діапазону ризик захворіти на злоякісне захворювання простати збільшується. Але є така класифікація, яка дещо уточнює ці групи ризику. В якому плані? Якщо в звичайному суспільному житті людина, якої не було в родоводі наявних родичів з онкопатологією, ризик зростає близько 55-60 років. Більший ризик захворіти на злоякісне новотворення. Цих людей можна віднести до групи низького ризику або середньостатистичного, так сказати. Іншу групу попадають пацієнти, яких був один випадок в родоводі, батько, дідусь, інколи буває і син, хворий на рак простати. У цьому випадку цей віковий діапазон потрібно знизити
до 45-50 років. Тобто цих пацієнтів потрібно раніше прицільно дивитися на предмет захворювання. І є такі родоводи, на жаль, в яких це захворювання є досить поширене. Таких пацієнтів потрібно розпочинати, включати в скринінгові програми, ранній такий скринінг в 40 і навіть 35 років. Ну, от я читала ще перед ефіром, що, наприклад, рак простати у чорношкірих чоловіків починається з раннього віку і вже в таких стадіях, коли невиліковне. Чи це правда? І чому? Це пов'язано, рак простати, він є злоякісним захворюванням з гормональним підґрунтям. Тобто, і це пов'язано з більшою кількістю тестостерону у чоловіків, і в темношкірих вона, ця кількість є вищою. А чому саме в ранніх стадіях пізніше, в запущених, вибачте, в молодому віці, пізніших стадіях запущених виявляють? Тому що в молодому віці немає знижена онконастороженість. Тобто все відбувається, можливо, це якийсь доброякісний процес і менше акцентують на цьому увагу. От скажіть, будь ласка, зараз хочу поговорити про симптоми. От людина живе собі, як вона має зрозуміти, що має її насторожити, що має стати отим дзвіночком, після якого чоловік має піти до уролога і перевірити на те, є в нього рак чи немає, ну там підозри, наприклад, та? От які симптоми раку? Рак може перебігати навіть і безсимптомно. В такому випадку потрібно профілактично звертатися до лікаря і проходити планові профогляди. Угу. Це вже по цих категоріях, про які ми вище згадали. Угу. Симптоми, які можуть зустрічатися, це порушення частоти сечопускання. Пацієнт частіше, як звичайно, має такі позови. Він відмічає, що це впливає на його комфорт життя. Він більше разів в день він виконує сечопуск. Значить, також нічні позови до сечопускання. Щоб в здорової людини повинні бути практично відсутні, або, можливо, там один рідко два рази за ніч. Також може бути дискомфорт при сечопусканні. Дискомфорт буде проявлятися печією при сечопусканні. Пацієнт може відмічати появу крові у сечі. Також у спермі може вона бути, ну і різні такі асоціативні дискомфорт у промеженні. Це повинно спонукати пацієнта звернутися до спеціаліста, до уролога для більш детального обстеження. Тобто здоровий чоловік повинен вночі спати, а не бігати в туалет. Ну, перепрошую, але це природньо. Ну, якщо він тільки не поїв десь якогось там кавунів, та чи не напився багато рідини. Та, тобто вночі людина повинна спати. І в день скільки разів плюс-мінус для здорової людини нормально ходити мочитися? В день 4-6 разів це буде достатньою кількістю, такою природньою, яка не буде впливати на комфорт життя людини. Все, що більше того, що ви сказали, вже повинно бути дзвіночком для того, аби чоловік прийшов. Більша частота також, якщо воно утруднене, тобто це потребує більше часу для виконання цієї процедури, це також повинно насторожувати дану людину. Скажіть, а завжди оці симптоми є свідченням того, що в людини рак простати? Чого я це запитую? Тому що дуже часто чоловіки, ну взагалі люди, бояться почути оцей вирок. І вони тому не йдуть. Вони відтягують, а ще десь почують рекламу якихось ліків, і там ще щось куплять, там ще в товариша було щось таке дуже знайоме, і він собі вилікував. Що ви можете з цього приводу сказати? Чи це є обов'язково тим, що це саме рак? Чи все-таки варто не боятися прийти і спростувати або, не дай Боже, підтвердити? Ні,
Не завжди це рак. Угу. І я скажу, це приблизно 40% пацієнтів, які звертаються в нашу клініку, вони не є онкологічними пацієнтами, але їх приводить оце бажання обстежитися, інколи декого приводить саме як страх цього захворювання. Але боятися цього захворювання не потрібно, тому що захворювання, яке виявлене вчасно, воно лікується і виліковується. Угу. Тобто ця хвороба, як виявлена в ранніх стадіях, є переможена. Тобто її можна вилікувати, угу. Пацієнта можна врятувати. Тобто рак простати відноситься до тих видів раку, коли рак – це не вирок, так? Якщо це на ранніх стадіях. Скажіть, будь ласка, які є види раку простати? Тому що я знаю, що є декілька видів. Можливо, і багато, а не декілька. Там є декілька класифікацій, угу. значить, по яких відносно можна. Є загальноприйнята наукова, якою ми користуємося, але для наших телеглядачів буде цікаво, на якому етапі воно, як воно саме розвивається, угу. і як краще його виявляти. Тобто рак може бути локалізованим, так. тобто він може бути тільки в початковій стадії, це буде місцевий процес, або місцево поширений, коли він буде втягувати сусідні органи, угу. значить, або він може вже бути поширеним, дисемінованим, переходити на інші органи, що погіршує результати лікування, а також перебіг захворювання. Угу. І якщо він поширюється на інші органи, то це вже свідчить про тобто, що це вже там якась пізніша стадія, чи це просто такий вид раку? А це вже запущений, чи це вид такий? Може бути і на першій стадії, да, але пошкоджувати інші органи? Ні, він це вже буде запущений. Угу. Це вже буде запущений вид раку, який буде потребувати складнішого лікування, комбінованого лікування, і результативність такого лікування, звичайно, вже буде нижчою. Вона не буде сягати 100%, що можна досягнути у перших-других стадіях захворювання. Угу. Ну от, припустимо, людина прийшла до вас перевіритися. Як відбувається діагностика? Сам скринінг раку умовно можна розділити на декілька етапів. Якщо це відбувається в нашій клініці, ми можемо забезпечити і виконання і простат специфічного антигену, виконання пальцевого самодослідження, тобто повний спектр скринінгових досліджень в нашій клініці є доступним. Але на сьогоднішній день сам скринінг можна виконувати в умовах району і навіть в умовах сільської амбулаторії. Угу. Яким чином? Так. Значить, весь скринінг можна розділити на перевірку крові на збільшену кількість простат специфічного антигену. Угу. Простат специфічний антиген – це, простими словами, це є онкомаркер простати. Так. Значить, він підвищується у пацієнтів не завжди тільки з злоякісним захворюванням. Угу. Він може підніматися і при доброякісній гіперплазії простати. Угу. Вона також потребує адекватного лікування і також потребує звернення до лікаря. Так. Тобто, якщо такий скринінг простат специфічним антигеном, його можна виконувати в умовах лабораторії, угу. нашого закладу чи якоїсь іншої, де зручне розташування для пацієнта, або навіть якщо є такі експрес-маркери, угу. ПСА, які можна виконувати в сільській амбулаторії. Там він дуже, дуже простий у виконанні. Вноситься 1-2 краплі крові і буферний розчин. І пацієнт знає, чи він підвищений, чи ні. Якщо він підвищений, то тоді потрібно звернутися до лікаря. Він не потребує, якоїсь додаткової поїздки до спеціаліста. Або в умовах районної лікарні, де є спеціаліст, уролог і вже наявні різні різне обладнання, яке допоможе дообстежити пацієнта. Якщо, наприклад, в амбулаторії сільській, в районній лікарні є підозра на те, що в людини онкологія, так? Вони направляють до вас. Що далі? Який шлях пацієнта?
Пацієнт звертається в нашу установу, і у нас проводиться дообстеження. У нас є сучасне обладнання, яке дозволяє дообстежити цього пацієнта. Угу. Виконуються які обстеження? Виконується ультразвукове дослідження. Ультразвукове дослідження органів черевної порожнини та малого тазу. Також виконується біопсія простати. Біопсія простати на сьогоднішній день є досить нескладною процедурою, яка успішно виконується і має мінімальну кількість ускладнень. Угу. І коли ми отримуємо вже підтвердження, що це є злоякісне захворювання, пацієнт направляється на виконання комп'ютерної томографії з внутрівенним або подвійним, як його називають, контрастуванням, для уточнення, поширення цього процесу і підбору тактики лікування для даного пацієнта. Угу. Скажіть, будь ласка, тут ви щодня зіштовхуєтеся, тому що ви практикуючий лікар і щодня у вас на прийомі є люди, частіше ці випадки, і в більшості люди там проходять з запущеними формами чи ні? І який відсоток вилікуваних людей? Наскільки цей вид раку долається? На жаль, з кожним роком кількість захворівших збільшується. Кількість захворівших збільшується на рак взагалі, на рак простати в тому числі. Чи збільшується кількість пацієнтів з першими стадіями, другими захворювання, які не є поширеними. Вони збільшуються, але не таким темпом, як нам би хотілося. На жаль, велика доля пацієнтів саме звертається в третій-четвертій стадії захворювання, коли вже є якісь враження вторинного характеру в кістках або в інших органах. Тобто люди якось його відчувають, вони приходять вже тоді, коли реально болить, пече, тоді вони вже приходять. Тому що я кажу, що я перед ефіром читала, що ще його називають німий рак, так, тому що він не болить. От в цьому вся проблема, що він не дає про себе знати, чи люди просто наші не звертають увагу, чи бояться, як ви думаєте, в чому проблема, що Я думаю, що це проблема комбінована. Тут є фактор страху, який притаманний людям, і вони не звертаються. Потім є такий елемент, який вони терплять, тобто не маючи, можливо, часу, можливо, і дещо низьке бажання, як кажуть, бути здоровим. Тобто чомусь бажання бути здоровим у наших людей, воно не є першим, воно десь стає на другий план. Але за останній час є тенденція до збільшення свідомих людей, які хочуть обстежитися. І це позитивно. Скажіть, якщо порівняти Україну з іншими країнами, я маю на увазі у плані лікування раку простати, у нас зараз такі ж самі протоколи, у нас зараз такі, обладнання, протоколи. Я просто хочу зрозуміти для того, щоб люди, які будуть звертатися, там, щоб вони розуміли, що наші лікарі так само можуть надавати і бути впевненими в тому, що наші лікарі надають не гірші консультації, не гірше лікування. Тобто я хочу, аби ви нам зараз розказали про обладнання, про, можливо, ви їздите десь, обмінюєтесь досвідом зі своїми колегами і от порівняли Україну з іншими країнами, наприклад. Так, звичайно. Ми на сьогоднішній день забезпечені обладнанням, яке дозволяє повністю якісно діагностувати, діагностувати пухлинні захворювання. І в інших країнах ситуація краща в плані лікування не тому, що у них краще обладнання. Можливо, у них там є з більшою роздільною здатністю комп'ютерні томографи,
але у них результати лікування кращі, тому що пацієнти звертаються раніше. Якщо взяти США, там 90%, навіть більше, 92%, значить, пацієнтів, які звертаються першої і другої стадії захворювання. І таким чином виживання також складає 90-95%. Воно корелює з вчасністю звертання. Якщо взяти інші країни, у нас, у мене особисто був один випадок, коли пацієнту призначено лікування, і він вирішив повторно проконсультуватися в Ізраїлі. Але він повернувся лікуватися в нашу клініку, тому що нічого нового йому там не сказали. Сказали, що потрібно продовжувати робити те, що йому призначено. Угу. Тобто протоколи лікування доступні на даний момент всі. Ми можемо використовувати протоколи інших країн. Тобто, чи це ЕСМО, чи американські стандарти, ми можемо їх використовувати. І лікарські засоби також вони у нас присутні, тобто немає ніякої потреби і нічого нового за кордоном наші пацієнти не отримають. Хочу ще поговорити про те, от рак простати, наскільки він швидко розвивається? Тому що є види раку, наприклад, там рак шкіри, який дуже прогресує, там, рак, здається, підшлункової залози, він такий теж дуже швидко вбиває людину. А от рак простати, скільки в чоловіка є часу? Ну, я розумію, що всі випадки індивідуальні, але, ну, в загальному. От як тільки десь зародився там той рак, і, наприклад, до четвертої стадії, як він швидко прогресує? Він прогресує в залежності від того, якої він є агресивності. Угу. А всю агресивність ми можемо розділити на малоагресивні пухлини, помірно і високоагресивні. Значить, є так звана шкала Глісона, якою ми користуємося, і якщо у пацієнта низька кількість балів за цією шкалою, це вказує на те, що його пухлина є малоагресивною, вона є високодиференційованою, що означає, що вона повільно буде розвиватися. Є пухлини, які діляться досить швидко. Значить, там велика кількість балів по цій шкалі, і у цих пацієнтів вона прогресує швидше. Також можна визначати ступінь запущеності процесу, а також частково оцінювати прогноз по рівню простат-специфічного антигену. Він також дещо корелює з перебігом захворювання. У нас залишається 4 хвилини до закінчення ефіру, але я, знаєте, хотіла б ще проговорити, бо дуже часто говорять про саму біопсію, тобто не лікування. Чомусь дуже бояться біопсії і кажуть, що після цієї процедури потім важкі наслідки. Чи це правда, чи це болісно, чи це безболісно, чи це дійсно там якісь наслідки за собою тягне, чи можливо без біопсії обходитися, бо кажуть, ну, тобто от розкажіть, щоб я зараз не... Без біопсії обходитися ми не можемо, тому що саме там ми отримуємо який ступінь ризику агресивного перебігу, і тому вона нам потрібна, а також для подальшого спеціального лікування. Самої процедури боятися не потрібно, вона є досить простою. Ускладнення там мінімальні. За мою практику це одиничні випадки, і це досить такі легкі ускладнення, які амбулаторно можна вирішити. Я думаю, що бояться самого терміну, і в чоловіків, на жаль, є такий елемент, їм це дискомфортно. Власне, тому, я думаю, вони і пізно звертаються до лікарів. Просто, щоб люди зрозуміли, що це? Це відщіпується шматочок тканини? Так, це береться дуже, дуже дрібна частинка простати. Це частинка по діаметру, вона може третя, четверта частинка сірника. Тобто це досить, один стовпчик мається на увазі, це досить мало. Дивіться, у нас залишається не дуже багато часу, і я б хотіла, щоб ми зараз поговорили ще про профілактику, можливо, дасте якісь поради чоловікам для того, аби вони уникнули цього захворювання, ну якщо таке є, звісно.
Я вважаю, що чоловіки не повинні боятися звертатися до лікарів, а для того, щоб це захворювання по можливості їх оминуло, вести більш активний спосіб життя, ходити, займатися спортом, зменшити кількість вживання жирної та висококалорійної їжі, а також зменшити куріння, там інші фактори. От палити не можна. Це всі, от знаєте, я вам скажу, всі лікарі, які от сиділи на вашому місці, я впевнена, що і після вас, всі в один голос кажуть, що курити не можна. До речі, от зараз оце паління з оцими вейпами, теж кажуть, що це ще гірше впливає на здоров'я. Ну, не знаю, наскільки це правда, бо я не палю, але здоровий спосіб життя ще нікому не завадив, правда? Я вам дуже дякую, Іван Ярославович, що ви до нас прийшли. Я вас запрошую ще. Приходьте, розповідайте, стукайте до наших глядачів з нашою допомогою, задля того, аби вони берегли своє здоров'я, не відтягували з походами до лікарів. І тому що ми всі знаємо, що недугу легше попередити, ніж потім її лікувати. Я дякую, що ви до нас прийшли. Нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Говорили ми сьогодні про рак простати. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з нами. Зустрінемося рівно за тиждень. Будьте здоровими і до побачення.